Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9 каналі «Час прогнозу погоди» з вами Анастасія Парнет. І нарешті моя черга знайомити вас із характером 19 листопада. Пропоную сьогодні кожному спробувати себе у ролі метеоролога. Передбачати зиму будемо за допомогою наших колег із минулого. А вони помітили, якщо 19 листопада сніг, то і зима буде з рясним снігом, корисним для озимини. У Дніпрі четвер буде без опадів. Переважно хмарно, сонце на небі побуде коротко, десь після першої години дня. Температура повітря від плюс 1 до мінус 2, але висока вологість дає відчуття мінус 2, мінус 6. Високий атмосферний тиск тримається і надалі. Вітер південно-східний з поривами до 6 метрів на секунду. На півдні нашої області у Нікополі та Марганці більше сонця, але градус від того не вище. 0-3 відчувається як мінус 4-6. Проти ночі на п'ятницю чекаємо снігу. Західний край регіону, жовті води, Кривий Ріг матиме хмарний день з дуже рідкісними проясненнями. Температура повітря плюс 2-2, за відчуттями мінус 1-5. Високий атмосферний тиск і вологість до 80%. Не краща погода, скажете ви, але відмовляти собі у хоча б коротких прогулянках не варто. Одягайтеся тепло і рухайтеся активно. Моя вам нехитра порада. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ десь після 12-ї вас потішить сонечко, хоча б великого тепла воно і не принесе. Температура повітря від 0 до мінус 4, а через дуже високу вологість наш організм буде це відчувати як мінус 4-7. Південно-східний вітер дозволить собі розігнатися до 7 метрів на секунду, хоча особисто я його про це не просила. Опадів на погодній мапі на суботу я не бачу, і то не сніг буде, а дощ. Час перевірити наші спостереження і спланувати зиму. Чесно скажу, для мене це складно, адже сніг 19 листопада нібито й буде, але тільки у південній частині. Як ви думаєте, може так статися, що сніжна зима прийде лише до мешканців Марганця і Нікополя? І чи є то знаком, що саме там варто сіяти озимі культури? Метеорологія – наука цікава, але й загадкова. Тож залишається сказати банальне. Поживемо, побачимо. З вами була Анастасія Парнет. До зустрічі на 9 каналі. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!